Доброго дня усім. Ми ведемо трансляцію з великої фізичної аудиторії номер 200. Зараз ми вам покажемо деякі цікаві демонстраційні експерименти з різних розділів фізики. Отже, починаємо. Зараз ви бачите на екрані, значить, ось таку лаву, на якій підвішені на біфілярних підвісах 7 більярдних куль, які виготовлені зі слонової кістки. Це дуже хороший, якісний, пружний матеріал. Значить, ці кулі підвішені так, що їх центри знаходяться на одній прямій. Ну і тепер я буду відхиляти кулі, починаючи з одного боку, і будемо дивитися, як вони будуть себе поводити. Отже, я відхиляю одну крайню кульку. Так, ну і ми бачимо, що одна кулька, яка відхилила з одного боку, передає свою енергію і імпульс, і відхиляється одна кулька з іншого боку. Так, тепер ми повторимо наш експеримент. Я відхиляю дві кульки. І от ми бачимо, що відхиляються дві кульки. А тепер увага, я відхиляю відразу 5 кульок. І от ми бачимо, що 5 кульок з одного боку, які відхилені, передають свою енергію імпульс іншим кулькам. Так, наступна наша демонстрація – це так звані вільні осі обертання. Зараз ми з вами подивимося, як будуть обертатися різні тіла, якщо їх розкрутити якимось чином і дати їм можливість обертатися, вільно обертатися. Ви бачите перед собою штатив. В верхній частині штативу розташований електричний двигун. На осі цього двигуна знаходиться ось такий гачок. І на цей гачок ми будемо підвішувати на нитках різні тіла. Зараз у нас висить тут диск, який підвішений за обід. Отже, це у нас металевий диск, зараз ви його бачите. Так, і зараз я включаю двигун, подивимося, як він буде обертатися. Отже, двигун обертається, закручується нитка підвісу. Ну і ця нитка підвісу надає певний момент сили, який розкручує цей диск. Ну і ми бачимо, що зараз цей диск обертається у горизонтальній площині, тобто віс його обертання зараз вертикальна. Ну, хай він собі продовжує обертатися. Так, ми його повісимо сюди. Так, беремо тепер інший предмет. Це ось таке металеве кільце. Так, ну і зараз ми також його розкрутимо. Бачите, кільце починає обертатися відносно вертикальної осі, що проходить через його діаметр, але виявляється, що таке обертання, воно є нестійким. Так, ну і от ми розкрутили наше кільце, і ми також бачимо, що воно обертається у горизонтальній площині відносно осі, що проходить через його центр маси. Ну і виявляється, що ось таке обертання, воно є стійким. Тобто, поки кільце обертається, воно буде обертатися у горизонтальній площині. Так, наступний предмет, обертання якого ми будемо з вами спостерігати, це ось такий металевий стержень. Однорідний металевий стержень. Зараз він висить на нитці підвісу вертикально і включаємо наш двигун. Зараз у нас цей стержень обертається відносно осі, що проходить через його вісь симетрії. Ну і почекаємо, як він буде себе поводити з плином часу. Ну от уже ви можете побачити, що цей стержень починає розгойдуватись. Так, і чим далі він все сильніше розгойдується. Ну, ми набираємося терпіння, ще трошки почекаємо. Так, ну і от уже можна побачити, що цей стержень обертається у горизонтальній площині відносно вертикальної осі, що проходить через його середину, тобто через його центр мас. Ну і нарешті останнє тіло, обертання якого ми з вами будемо зараз спостерігати, це ось такий металевий ланцюжок.
Так, зараз він просто звисає. Так, і ми зараз його почнемо обертати і подивимося, як зміниться його форма і як він буде обертатися. Так, ну поки що ланцюжок цей обертається відносно вертикальної осі, але ми бачимо, що він випростався. І зараз він перетворився на таке коло, так, яке обертається знову ж таки у горизонтальній площі відносно осі, що проходить через його центр мас. Наступна наша демонстрація – це модель теплової машини. Так. Отже, наша модель теплової машини являє собою ось таку велику скляну пробірку. Так, ну, от вона має довжину приблизно 1 метр. Значить, цю пробірку ми зальємо спочатку гарячу воду, так, а зверху нальємо холодну воду. Робочим ділом нашої теплової машини буде, значить, буде ось такий поплавок. Це є дюралюмінієва гільза. Значить, ось така дюралюмінієва гільза, в яку крапнули дві краплинки ацетону, так, і зверху герметично закрили гумовим ковпачком від звичайної піпетки. Отже, це у нас є замкнений об'єм, всередині якого є ацетон. Так, ну давайте тепер запустимо нашу теплову машину. Отже, спочатку ми заливаємо вниз гарячу воду. Так, це потрібно зробити акуратно. Так, гарячу воду заливаємо з чайника. Так, гарячу воду ми залили, а тепер зверху ми наливаємо воду холодну. Але для нас важливо, щоб гаряча і холодна вода не перемішалася. Для цього ми використовуємо ось такий корок, такий поплавок, який буде перешкоджати перемішуванню гарячої і холодної води. Ось корок повільно піднімається. Так, і ось наша модель теплової машини готова. Так, і от я кидаю наш поплавок, нашу пробірку. Так, поплавок потонув, так, але потім він починає спливати. Ну і зараз ми бачимо, що наша гільза то піднімається, то опускається. Таким чином ми маємо з вами теплову машину, у якої є гарячий резервуар, це гаряча вода внизу, холодний резервуар – це холодна вода вгорі. Ну і робоче тіло, тобто це у нас є, скажімо так, ацетон, який знаходиться всередині такого герметичного поплавка.
Так ми пропонуємо вам подумати над тим, чому відбуваються такі коливання, скільки ці коливання триватимуть, ну і чим визначається амплітуда таких коливань. Ну і ще одне запитання, скільки ці коливання будуть тривати. Так, ну, залишимо нашу теплову машину в спокої, тобто вона буде тут працювати далі. Наступна наша демонстрація буде з курсу електрики та магнетизму. А саме ми зараз вам продемонструємо, як працює котушка Томпсона. Котушка Томпсона – це фактично електромагніт, який живиться змінним струмом. Значить, з чого складається ця котушка? Значить, вона намотана з такого достатньо товстого дроту, вона підключається до мережі змінного струму з напругою 220 вольт. Ну і ще ця котушка має ось таке осердя, яке виступає за її межі. Оце осердя являє собою, значить, от таку воно має довжину. Осердя являє собою сукупність залізних ізольованих одна відносно одної дротин. Так? Ну і осердя має довжину, яка більше, ніж довжина цієї котушки. Отже, це сукупність торець. От, сукупність залізних ізольованих одна відносно одної дротин. Так, ну що ми будемо робити? Ми будемо на оцю частину осердя одягати різні, скажімо так, предмети і будемо спостерігати за їх поведінкою. Отже, перший предмет – це ось таке дюралюмінієве кільце. Так, значить, це такий замкнений провідник. Я його просто одягаю на оце осердя. Ну і тепер я підключаю цю котушку. Оп, і ми бачимо, що це кільце злетіло вгору. Так? Ще раз повторюємо наш експеримент. Так, ну, виявляється, виникає якась сила, яка підкидає це кільце вгору. Тепер повторимо наш експеримент і візьмемо тепер кільце, виготовлене з іншого матеріалу, це мідь. Так? Ну і це кільце, воно важче і, скажімо так, воно товстіше. Тобто площа поперечного перерізу цього кільця більше. Кладемо це кільце на наше осердя. Так, ну от ми бачимо, що це кільце не злітає вгору, але воно левітує. Тобто воно чомусь воно от, тримається в повітрі. От, якщо я його розкручу, то от воно крутиться собі навколо цього осердя. Ну а тепер я попробую тепер його опустити, приклавши певні зусилля. От я відчуваю, що це кільце кручається, тобто що воно не хоче опускатися вниз. Так. Ну і з плином часу я відчуваю, що це кільце нагрівається. Так, ну вже воно таке добре тепленьке. Ну а зараз воно гаряче, вже, мабуть, треба виключати. От. Ну якби була можливість вам потримати, от воно реально досить гаряче це кільце. Так, ну а тепер давайте візьмемо інше кільце, значить це ось таке дюралюмінієве кільце, воно не суцільне, воно розрізане. Так? От можете подивитися, що от воно має розріз такий. Так, і одягнемо його на наше осе. Ну, ми його одягнули. Ну, ви бачите, що нічого не відбувається. Тепер що ми зробимо? Ми візьмемо перемичку, виготовлено з такого ж самого матеріалу, ось вона ця перемичка, і замкнемо це кільце. Тобто от його сюди в розріз спробуємо одягнути. Ну і подивимося, чи щось зміниться. Так, ось я замкнув це кільце. Так, ви бачите, що перемичка замкнула цей розріз. Так, одягаємо. Так, ну і ми бачимо, що от оце кільце тепер уже левітує. Тобто виникає якась сила, яка його піднімає. Так, ми почекаємо
Хай воно собі тут повисить. Я його опускаю, притискаю його до основи нашої котушки Томпсона. Так, ну і я відчуваю, що це кільце поступово нагрівається. Ну і більше того, воно нагрівається нерівномірно. Так, все вже можна відключати. Так от, це кільце з розрізю нагрілося, причому воно нагрілося так. Чим ближче я наближаюся до оцієї перемички, тим вища температура. А сама перемичка нагрілася до найбільшої температури. Так от, спробуйте пояснити, чому це кільце нагрілося нерівномірно і чому найбільшу температуру має оця маленька перемичка, яка замикає оце кільце. Це досить цікаве запитання, але відповідь на нього ви можете знайти, принаймні, скажімо так, у вас є всі знання, які необхідні для того, щоб дати цю відповідь. Так, ну і останній предмет, який ми одягнемо на осердя нашої котушки Томпсона, це ось така товста мідна котушка, виготовлена з товстого мідного дроту. Так? І ця котушка замкнена тоненькою залізною дротиною. Так от, площа поперечного перерізу цієї тоненької залізної дротини в 75 разів менше, ніж площа поперечного перерізу дроту, з якого виготовлені витки цієї мідної котушки. Вона важка. Так, отже, ми кладемо її. Так, включаємо. Оця тоненька залізна дротина, вона нагрілася до високої температури, вона розжарилась. Тобто зараз вона така червона, темно-червона. Я не буду брати її руками, тому що я явно отримаю опік. А от сама товста мідна котушка, вона залишилась холодною. Тобто її температура дорівнює температурі в цьому приміщенні. А от тоненька залізна дротина, вона зараз дуже гаряча. Я думаю, тут градусів не менше, ніж 800-900. Так от пропонуємо вам подумати, чому оця важка мідна котушка фактично не нагрілася, а тоненька залізна дротина нагрілася до достатньо високої температури. Наступний наш експеримент. Так, він демонструє струми Фуко у масивних провідниках. Ну, явище електромагнітної індукції, струми Фуко у масивних провідниках. Отже, що у нас є? У нас є ось така товстостінна труба. Ну, видно, що це труба. Довжина цієї труби 50 см. Вона виготовлена з міді. Мідь – це хороший провідник, тобто матеріал з низьким питомим опором, ну і великою електричною провідністю. І ця труба товстостінна, тобто товщина стінок 5 мм. Ну, а тепер що ми будемо з вами робити? Значить, у нас є два зразки однакової форми і розміру. Значить, це два таких циліндричних зразки. Один з них виготовлений з дюралюмінію. Так, ось такий циліндрик. Це не магнітний матеріал. Інший зразок, точно такий же циліндр, це потужний ніодимовий магніт. І зараз ми будемо кожен з цих зразків по черзі кидати в нашу трубу і засікати час прольоту оцієї відстані цих 50 см. Ну, давайте ми почнемо з немагнітного зразка. Я роблю зворотний відлік, ну, а ви спробуйте оцінити час падіння. Отже, 3, 2, 1. Ми бачимо, що,
скажімо так, цей зразок пролетів цю відстань досить швидко, тобто за час менше однієї секунди. Ну, давайте ще раз повторимо. 3, 2, 1. Достатньо все. Ну, поки що нічого цікавого. Тепер повторимо експеримент з нашим неодимовим магнітом. Я знову роблю зворотній відлік, ну і пропоную вам включити секундоміри для того, щоб оцінити час падіння. Отже, приготувалися. 3, 2, 1. Так, ну, приблизно 7-8 секунд. Ну, давайте для чистоти експерименту ми повторимо цей досвід. Так, давайте ми так зробимо, щоб краще вам було видно. Отже, ще раз повторюємо. 3, 2, 1. Так, ну, приблизно ті ж 7-8 секунд. Так, а тепер ми покажемо вам кілька демонстрацій з оптики. Так, а зараз ми вам продемонструємо принцип дії так званої камери обскури. Виявляється, що можна отримувати зображення якихось самосвітних предметів за допомогою екрану з отвором. Тобто не прозорий екран, в якому зроблено маленький круглий отвір. І виявляється, що такий екран з отвором, ну, є достатньо непоганою оптичною системою. Тобто він дозволяє побудувати, отримати зображення. Що у нас є? У нас є ось такий ліхтар, так, всередині якого знаходиться звичайна лампа розжарення. А на виході цього ліхтаря у нас є діафрагма, в якій є отвори різного діаметру. Зараз я вам спробую її показати. Ось така діафрагма. Так, і тут є отвори різного діаметру. От великий отвір, там менший, менший і так далі. Так от ми цю діафрагму одягаємо от сюди. Так. Ну і тепер включаємо наш ліхтар і проєктуємо пучок світла, який проходить через відповідний отвір, на екран. Так. Так, ну зараз ми бачимо з вами на екрані просто якусь таку пляму. Тепер що я роблю? Я зменшую діаметр діафрагми, тобто отвору, через який проходить пучок світла. Ну, поки що ми також бачимо пляму. От я зробив отвір ще меншим, уже ми бачимо якісь контури. Так? От зараз уже видно, що там щось схоже на спіраль. Так, давайте я вам покажу ось тут. Так, отут уже видно, що це вище. Щось схоже на спіраль. Зараз ми спробуємо під'їхати вище. Так. Так, робимо ще менший отвір. Ще близько треба. Так, ще менший отвір. Так, ну от ми бачимо досить чіткі контури цієї спіралі лампи розжарення.
Тобто оцей маленький отвір, через який проходить світло, він відіграє роль отакої оптичної системи, яка проєктує зображення розжареної нитки цієї лампи на екран. Ну, такі камери обскури використовуються в охоронних системах. Тобто ніякої оптики, просто діафрагма з непрозорий екран з маленьким отвором. Так. Ну, от зараз видно достатньо чіткі контури цієї спіралі. Тут у нас просто маленький отвір з діаметром менше 1 мм. Ну, очевидно, що зображення не таке яскраве, як в першому випадку, коли була велика діафрагма. Тому що через маленький отвір проходить мало світлової енергії. Але принаймні чіткість зображення у нас зараз значно вища, ніж в попередньому випадку. Так, ну, зараз ми рухаємося назад. Так, і от, якщо великий отвір, то от таку ми маємо з вами пляму без ніяких там деталей. Наступна наша демонстрація присвячена явищу дифракції. Дифракція – це явище огинання хвилями перешкод. Ну, в даному випадку ми продемонструємо вам, як світлові хвилі огинають перешкоду. В ролі джерела світла у нас буде використовуватись напівпровідниковий лазер. Так, зараз ми його включимо. Значить, це червоний напівпровідниковий лазер. У нас об'єкт, на якому буде спостерігатися дифракція, являє собою звичайну голку. Так? Тобто ми будемо спостерігати, як світлові хвилі огинають вістря звичайної голки. Для того, щоб одержати достатньо чітке і, скажімо так, хороше зображення, ми використовуємо телескопічну систему. Тобто це у нас система з двох лінз. Відразу після лазера стоїть збірна лінза короткофокусна, яка збирає пучок, так? Але потім він буде розходитися. І тут ви бачите таку розсіювальну лінзу. Тобто це у нас така телескопічна система, яка просто розширює лазерний пучок. Тобто паралельний лазерний пучок виходить з тієї системи таким же паралельним, але з більшою площею поперечного перерізу. Так, ну і тепер давайте ми подивимося на дифракцію, на, скажімо так, яка дифракційна картинка буде спостерігатися при дифракції на такій голці. Так. От зверніть увагу, що вістря голки як виглядає. Воно виглядає таким, як розщеплюється, там як два вусики спостерігаються. Так от, в чому проявляється дифракція? Дифракція проявляється в тому, що світло потрапляє в область геометричної тіні. Тобто воно огинає перешкоду. І в принципі там, де має бути у нас темний контур нашого предмета, виявляється, що в ті місця потрапляє світло. І зокрема ми на самому вістрі голки бачимо, що там посередині у нас світла смуга, тобто туди потрапляє світло. Так? І в принципі зображення у нас немає таких чітких контурів, тобто немає такого чіткої тіні, а зображення складається з таких світлих і темних смуг, які чергуються. Ну і що ще потрібно сказати, що для спостереження дифракції краще використовувати джерело, яке дає когерентне випромінювання. Ну, зокрема, це лазерне випромінювання, яке має одну і ту ж довжину хвилі, так? Ну і дифрагують у нас хвилі, які мають
однакову довжину і між якими є стала різниця фаз. Так, ну ось ми бачимо от такі ріжки наверху, тобто от так виглядає дифракційна картинка на вістрі голки. Так. Так. А зараз ми вам продемонструємо явище дифракції на періодичних структурах. А саме явище дифракції, що відбувається на протяній сітці. Ми використовуємо ті ж напівпровідниковий лазер. Так, ось на екрані ми бачимо пляму від лазера. Так, і на шляху лазерного пучка ми розміщуємо металеву сітку, от, яка виготовлена з періодично розташованих дротин. Так, ну і зараз так, ось таку ми бачимо картинку. Саша, можна мені екран? Чи добре, підімо ми краще буде. А, тут не буде, значить краще, щоб не було. Може попробувати ближче до екрану, екрану зберіть. Подивіться камеру, Поможіть, будь ласка, от будемо поставити. Ну, це треба далеко. Там сидить, треба на великій відстані. Так, не сидимо, чи не буде. Значить, давайте тобі пробуємо. Більшу сіточку, більше буде. Так, давайте тобі не попробуємо. Ну, давайте ще раз попробуємо на екрані продемонструвати. Так, ну, на екрані видно, що дифракційна картинка являє собою сукупність точок, які розташовані періодично, так, у вигляді такого хреста. Тобто це у нас двовимірна періодична структура, так, яка являє собою сукупність регулярно розташованих дротин. Тепер ми візьмемо сітку з... скажімо, з більшим з меншим періодом. Так, і от ми бачимо, що на екрані спостерігається така ж картинка, яка складається з регулярно розташованих яскравих точок, так, відстань між якими зараз у нас більша. Тобто це означає, що період цієї сіточки другої, він менший. Тобто чим менша відстань між регулярно розташованими елементами, тим більше, в більшій мірі проявляється явище дифракції. І зараз ми вам ще продемонструємо такі цікаві окуляри. От, значить, у нас є такі дивовижні окуляри. Так, от вони прозорі. Можна побачити, вони прозорі. Так, вони виготовлені з... ну, тут у нас не скло, а полімерна плівка, яка являє собою двовимірну дифракційну градку. І от ви бачите, от що дають ці окуляри. Тобто лазерний пучок, якщо його направити на ці окуляри, дає нам ось таку дифракційну картинку. Тобто це періодична структура, так, з дуже маленьким періодом. Тому що бачите, які великі відстані між цими яскравими точками. Ну і виявляється, що положення цих яскравих точок на дифракційній картині, воно визначається довжиною хвилі випромінювання. Тобто якщо взяти лазер з іншою довжиною хвилі, то відстань між цими точками буде іншою. Ну, зараз ми спробуємо це вам продемонструвати за допомогою пари напівпровідникових лазерів. Один зелений, інший червоний.
Так, значить, ми це виключаємо. Отже, в нас є два лазерних пучки, червоний і зелений. І от ми направляємо ці два лазерних пучки на нашу двовимірну періодичну структуру. І ви бачите, що відстань між цими точками, вона відрізняється. Тобто період двовимірної періодичної картинки, яка відповідає зеленому світлу, він менший, ніж період, який відповідає червоному лазеру. Тобто таким чином по дифракційній картині ми можемо вимірювати довжину хвилі світла, або якщо нам відома довжина хвилі світла, ми можемо визначати період якоїсь періодичної структури. Так от, явище дифракції, воно достатньо яскраво проявляється в тому випадку, коли період періодичної структури, на якій відбувається дифракція, має порядок довжини хвилі випромінювання. Так от саме таким чином в свій час було визначено структуру кристалів. Кристали являють собою сукупність періодично розташованих в просторі атомів. І от коли спостерігали дифракцію рентгенівських променів, це випромінювання з дуже малою довжиною хвилі, порядка міжатомної відстані, то по дифракційних картинах, які утворюються при дифракції рентгенівських променів на атомах кристалів, вдалося визначити відстані між атомами в кристалі, ну і більше того, порядок їх розташування у просторі, тобто визначити симетрію в розташуванні атомів в різних видах кристалів. Ну, наша теплова машина вже зупинилася. Ну, очевидно, що рано чи пізно все закінчується. І пандемія коронавірусу теж рано чи пізно закінчиться. Так, ну і наостанок ми хочемо вам показати деякі цікаві демонстраційні досліди з рідким азотом. Ну, ви знаєте, що повітря – це суміш газів. Найбільше в повітрі азоту – 78%, потім 21% – це молекулярний кисень, потім іде аргон, інертний газ, ну, потім інші гази, в тому числі вуглекислий газ і інші домішки, ну, є шкідливі, є не дуже. От, так от, якщо повітря охолоджувати при атмосферному тиску, так, то при певній достатньо низькій температурі, ті гази, з яких складається повітря, вони будуть скраплюватися. Тобто вони будуть перетворюватися на рідини. Так от, найшвидше буде скраплюватися кисень, він перетворюється на рідину при атмосферному тиску. При температурі мінус 183 градуси Цельсія або 90 Кельвін. Якщо продовжувати охолоджувати повітря, то при температурі мінус 196 градусів Цельсія або 77 кельвінів буде скраплюватися азот. Так от, що таке рідкий азот? Це прозора рідина, так, температура кипіння якої 77 кельвінів або мінус 196 градусів Цельсія. Для того, щоб продемонструвати, що це рідина, ми вильємо рідкий азот з посудини. Оскільки рідкий азот має таку низьку температуру, і фактично він буде дуже швидко випаровуватись, то щоб він зберігався достатньо довго, його потрібно тримати в посудинах теплоізольованих. Ну, найпростішою такою посудиною є звичайний термос. Отже, у нас рідкий азот зараз знаходиться в такому невеличкому термосі. Отже, я виливаю трошки рідкого азоту на аркуш паперу. Так, ну і ви бачите, що аркуш цей змочується. Тобто рідкий азот – це рідина, яка змочує цей папір. Так, ну давайте ще раз продемонструємо цей експеримент. Так, ну от якщо вам видно, то краплини рідкого азоту, вони крутяться на поверхні цього стола. Для рідкого азоту, значить цей стіл – це як поверхня розжареної сковороди. Так, ну а тепер давайте ми подивимося, які цікаві властивості демонструють звичні для нас матеріали при охолодженні до температури рідкого азоту. Ну, щоб трошки вас розважити, ми
нальємо трошки рідкого азоту в пляшку, так і закроємо її звичайною кінкою. Так, от у нас є звичайна кінка. Зараз ми... краще сюди поставити. Так. Так, що у нас тут є цікаво? Ми візьмемо зараз вам ось такий гумовий трикутничок. Значить, це трикутничок, виготовлений з гуми. Гума – це такий пластичний матеріал, тобто його можна легко деформувати, при кімнатній температурі згинати і так далі. Ну, а тепер давайте ми його охолодимо до температури рідкого азоту. Так, тут у нас є ще одна посудина. Так, ми охолодимо за допомогою візьмемо таким пінцетом. Все, охолодили. Так, ну а тепер ми візьмемо дерев'яний брусок, візьмемо дерев'яну тріску. Так, дерев'яний брусок, дерев'яна тріска. Так, і от ми бачимо, що значить, наш гумовий трикутничок розколов дерев'яну тріску. Ось тут можна це показати. Тиск азоту, який випаровувався, настільки збільшився, що він розірвав оцю кульку. Так от, якщо гуму охолодити до температури рідкого азоту, то вона перетворюється на скло, тобто вона стає твердою і нею можна колоти дерев'яні предмети. Так. Ну, а тепер давайте ми продемонструємо ще ось такий цікавий дослід. Тут у нас є гумова трубочка, звичайна гумова трубочка, от я її згинаю, ми її також охолодимо до температури рідкого азоту. Ми бачимо, що молотком я її розбиваю на маленькі тріски, тобто що гума, от вона скляніє при охолодженні до такої низької температури. Ну, а тепер у нас є ось така пружина, так, яка виготовлена з алюмінією в пластиковій ізоляції. Значить, ця пружина, ну, достатньо легко деформується, тобто в неї невеликий коефіцієнт жорсткості. Так, ну, і зараз ми вам це продемонструємо. От у нас є наша пружина при кімнатній температурі. От вона має невеликий коефіцієнт жорсткості. Я беру ось такий тягарець масою 1 кг, підвішую його до цієї пружини. Ну, ми бачимо, що цей тягарець повністю розтягує цю пружину. Тепер давайте ми охолодимо цю пружину до температури рідкого азоту. Ну і подивимося, чи буде щось тут цікаво спостерігатися. Отже, я її охолоджую.
поводили. Підвішую. Так. Ну, а тепер до її другого кінця підвішую тягарець. Ну, і ми бачимо, що жорсткість пружини збільшилась, ну і більше того, можемо навіть спостерігати коливання тягарця на цій охолодженій пружині. Ну, нехай собі тягарець цей коливається. Так. Ну, ми продемонструємо ще один цікавий експеримент. Ми вже говорили, що кисень скраплюється першим. Це перший із атмосферних газів, який скраплюється. Тобто при температурі мінус 183 градуси Цельсія він вже перетворюється на рідину. Так от, що ми зробимо? Ми візьмемо ось таку піалу. Так. От у нас є така звичайна хімічна піала. От покладемо в неї трошки вати на дно. Так, у нас є ось така металева баночка від кави, в яку ми нальємо трохи рідкого азоту. Тут у нас є трохи рідкого азоту, ми наливаємо. Так, ну азот кипить. Так, наливаємо ще сюди трохи. Так, ну і можна побачити, якщо дозволяє вам веб-камера, ну і відповідно зум, що на нижній частині цієї баночки на її поверхні утворився конденсат. Так? Ну і я можу сказати, що з дна цієї баночки в піалу скапує якась прозора рідина. Ну, що це за рідина, зараз ми спробуємо з вами з'ясувати. Для цього я візьму, значить, сірник. Так, беру сірник. Так, ну, от сірник горить, і давайте перевіримо, чи підтримує горіння, чи підтримують горіння пари азоту. От я сірник, от сюди пари азоту, ну, сірник погас, тобто це означає, що азот горіння не підтримує. Тепер ми повторимо наш експеримент. Так, я беру дерев'яну тріску, так і запалю її від сірника, щоб ця тріска просто жевріла. Ось ця тріска ледь жевріє. Ну і тепер я цю тріску опускаю в піалу, от в яку скапує оця прозора рідина. Ну, з уроків хімії ви знаєте, що підтримує горіння кисень. Так от ота прозора рідина, яка скапує з дна цієї баночки, це не що інше, як рідкий кисень. Ну, оскільки рідкий кисень підтримує горіння. І от оця А тріска, яка ледь жевріла, от вона, скажімо так, оцей кисень підпалила. Ну, для того, щоб, скажімо так, ця тріска перестала тліти, ми її от сюди в пари азоту. Ми вже переконалися, що пари азоту не підтримують горіння. Так, ну, в принципі, це всі експерименти, які ми планували вам показати. У нас ще залишилось достатньо багато рідкого азоту. Так, він все одно випарується. Так, тому ми дамо йому можливість випаруватися достатньо ефектно. Так, у нас є звичайний чайник, він порожній. Зараз ми в нього нальємо трошки гарячої води, а потім вильємо в нього рідкий азот. От із цього термос. Він все одно випарується. Вже наливаємо з чайника гарячу воду. Ну, а тепер наливаємо рідкий азот.
рівку я зробив. І от ми бачимо, що тут, значить, щось відбувається, утворився якийсь туман. Ну от якщо закрити кришкою, то потік якогось газу виривається назовні. Так, ну, можна відкрити, можна знову закрити. Так, от пропонуємо вам подумати над тим, значить, що це за газ. Ось так. Чайник це парує. Ну, тут таке прохолодне. Прохолодне потік. Все, на цьому наші досліди на сьогодні завершені. Дякуємо вам за увагу. Бажаємо вам усім міцного здоров'я, натхнення і втілення ваших мрій. Дякуємо за увагу.